Парламент такий, як обрали його українці. А от відповідає робота внутрішнього парламенту очікуванням, бо тут я сказав, що поки що ні. Але те, що парламент приймає важливі рішення і робить це достатньо... От тут було сказано про те, що є державницька позиція. І я чесно можу сказати, я це відчуваю. У більшості депутатів, у більшості фракцій це правда. Є така достатньо державницька позиція, яка дозволяє приймати рішення, боротися за певні речі. Тому що кожне питання, яке ми ставимо сьогодні, чи то боротьба з корупцією, чи то боротьба з вакханалією в судах, чи то децентралізація навіть фінансова, про яку сьогодні сказали, ми вперше за 24 роки вперше провели фінансову децентралізацію сьогодні, зробили перші кроки. Сьогодні міста, райони, областя отримали зовсім нові кошти, зовсім нові ресурси. Хочу зазначити ще одну річ, що коли сказали, що понеділок чорний, якби ми в понеділок, шановні друзі, не прийняли ті рішення, які були передбачені МВФ... Одні складні досягнення, тільки окремі мілкі недостатки. Перепрошую, ні. Це початок реформ. Я не можу сказати, що є досягнення. Але наголошую, послухайте, наголошую на тому, що був би дуже чорний вівторок, якби в понеділок не було засідання, на якому прийняли рішення по МВФ, і зараз ми отримаємо транш 17,5 мільярдів доларів. Для того, щоб підтримати життєздатність української економіки і підтримати соціальні виплати, а от цей час нам потрібно використати. І цей час не буде повторюватись вічно. Цей час для системних реформ, системних змін. І, до речі, коли ми приймали ці рішення, ми в тому числі врахували сільські бюджети. Вони сьогодні отримують вже за тими рішеннями, які ми прийняли, отримують кошти і на управління, і на освіту, і на культуру, і на комуналку. Все те, що їм сьогодні потрібно, вже буде враховано. А той закон, який не прийняв парламент по сільським радам, по селам, він по великому рахунку був не зовсім адекватним з точки зору відповіді людям і інструментів, тому і парламент за нього не проголосував. Ми зберемося, проведемо засідання, я маю на увазі експертів, напрацюємо гарний законопроект.